Під тиском місцевих жителів у Бахчисараї вдалося призупинити будівництво газогону на кістках. Йдеться про старовинне мусульманське кладовище. Такий вандалізм обурив місцеву громаду. Люди вкотре перейшли на будівельний майданчик з вимогами припинити розриття могил. Далі планують подавати скаргу в окупаційну прокуратуру. Подробиці дивіться далі. Я понял, вот человек. Це Салачік, старе місто Бахчисарая. До депортації тут було кримсько-татарське кладовище. Існувало воно з 15 століття, займало кілька гектарів. Після депортації 44-го кладовище, які мечеть біля нього, радянські окупанти цинічно знесли, аби стерти пам'ять про корінний народ кримських татар. Надгробні ж камені з кладовища пустили на будівництво. Після депортації нашого народу кладовища зруйнували, а надмогильні камені вивезли. Ось тут, за цим екскаватором, лежать камені, що лишилися після 1944 року. Після російської анексії 2014-го мусульманське кладовище Бахчисараї знову осквернили. Окупанти вирішили саме тут прокладати газогін. Коли запустили ескалатор, з верхнім шаром ґрунту дістали людські рештки. Проте це не зупинило будівництва. Аби місцеві не бачили масштабів вандалізму, робітники потайки збирають людські кістки і ховають. Слышь, открой пакет. Открой пакет, чого ти прячеш його? Ще до початку робіт ми попереджали їх. Казали, що на цьому місці раніше перебували мечеть та цвинтар. Тому, якщо є можливість, проводьте газопровід в іншому місці. Але ми бачимо, що відбувається. Всюди надмогильні камені. Місцеві жителі вже кілька місяців намагаються зупинити вандалізм на старовинному кримсько-татарському кладовищі. Зверталися до різних інстанцій, піднімали розголос в соцмережах, закликали будівельників та окупаційну владу знайти альтернативні шляхи прокладання газопроводу. Адже старовинне кладовище – це не лише людські рештки, а й артефакти, цікаві для науки. Проте окупаційні чиновники на обурення громадськості не реагують. Все настолько наглядно, что это просто проект быстро с руки каким-то образом согласован, я думаю, минуя археологов. Но каким-то образом они эти печати получили. Ведут эту трубу до сокоэкстратного завода. Аксенов принадлежит Аксенову. А Аксенов обещал в 2014-м передать это муфтиатору. Мы нигде не видели, чтобы он его передал. Я не знаю, могут туда тащат газ. Ну, не только туда, конечно, тащат и население. Таких старых городов не протягивают газ, а дают льготы по электричеству. Сьогодні черговий сплеск обурення місцевих мешканців таки зупинив будівельників. Ті поки роботи призупинили і пообіцяли в найближчі дні їх не проводити. Тим часом місцеві жителі обіцянкам не надто вірять і готують скаргу в окупаційну прокуратуру. Якщо це не зупинить вандалізм, готові звертатися до міжнародних інстанцій. Ельвіна Сейдбулаєва, Людмила Горпинич, Заман АТР.